Діти, діти, тож спішіть додому, поки ваша мама ще жива. Поверніть на стежечку знайому і знайдіть найкращі слова. Станьте перед нею на коліна, голови сивіючи схиліть. В світі цілому вона одна єдина, так чекати вміє і любить. Поспішайте, поки є ще мати, принесіть їй квіти і тепло. Не забудьте матір привітати, бо що потім пізно не було.